Друзі, вітаю. Дещо пізно сьогодні я розпочинаю звертатися до вас і звертаюсь поки що. І що? Спробую розібратися з цим ідіотством. Я не можу туди добратися. Втомився вже, втомився, відчувається. Так, добре, я зараз сам себе затагую. Все, на цьому, я сподіваюся, закінчиться. Знущання. Це так тагнув френда. Клас. Нарешті. Так. Тепер ви бачите, я сподіваюся. Зараз зроблю маніпуляції. По тому, щоб це... назад. Де воно повинно бути. Тома вже дає знати. Так, налаштував. Вибачаю за це маленький технічний, якби, збій. Перше, що хочу сказати, знову нагадати про втрату для активної частини українських патріотів, Сармат. Сьогодні людину було поховано, і деякі виступи, які я почув, були абсолютно в точку. Я чув виступ людини, яка російською мовою розказувала дуже чітко те, як ми, як суспільство, звикли згинати коліна. І коли з'являється людина, яка розказує правду, ми цю людину намагаємося поставити на місце. Да? Тому що нам ця людина, здається, дуже дивно, що вона не гне коліна разом з нами. І багато людей вважають це, як це називається, неадекватною поведінкою і починають роздавати вказівки, що цій людині треба робити. Пам'ятаєте, да? Всі ви знаєте цю проблему. Що я хочу сказати? Сама головна проблема, щоб щось досягти, ви знаєте, чесно кажучи, не корупція, не якісь бандити, не якісь там можновладці. Є можновладці, да, в яких є влада, в них є гаджети, вони між собою можуть дозвонитися про зустріч, да, зустрітися десь там, щоб не було ніяких жучків, домовитися про якісь дуже-дуже нехороші справи, наняти людей, прикормити їх, зробити ці справи. І от дуже багато українців вважають їх такими дуже серйозними супротивниками. Постійно мені розказують, яка це влада злочинна. Мене вже тошнить, нудить від цього. Я не хочу нічого слухати, яка це влада злочинна. Тому що для того, щоб зрозуміти, що це влада злочинна, мені знадобилося приблизно півроку, ну максимум 9 місяців з моменту останніх виборів президента України. Все, мені більше часу якби не треба. Кому треба? 5 років. Я пропоную цим людям піднімати якийсь прапорець над собою. Знаєте, як діти їздять в цивілізованих країнах, і у них такий прапорець зверху, щоб їх видно було, дитина, що вона їде, що зараз може на дорогу виїхати. Піднімайте такий прапорець, на якому пишіть: мені треба 10 років про те, щоб розібратися з тим, що влада є злочинною. І все. Тоді ми не будемо якби з вами витрачати час. Не треба мені писати купу повідомлень, де ви розказуєте мені, яка злочинна у вас влада. Повторюю, яка злочинна у вас влада, я з'ясував в 2015 році, коли я не повірив людям просто на словах,
Да? Я що зробив? Я пішов і на власному досвіді вирішив в цьому впевнитися. Я впевнився майже ціною свого життя, але я впевнився. В 2015 році мені все абсолютно зрозуміло стало з цією владою. Чому ви взагалі витрачаєте хоча б секунду свого життя на обговорення того, яка злочинна влада, чи якийсь злочинний там конкретний начальник райвідділку, чи якийсь окремий суддя, чи якийсь прокурор? Обговорювати, якщо на то пішло, легше і коротше, і менше часу піде, тих, хто якийсь незрозумілий, ну, чесний в цій системі. Їх не так багато. Чому ви не обговорюєте їх? Тому що інші, вони, ну, 100% злочинці. Злочинна влада, да? Вони належать до влади, вони, значить, злочинці. Обговорюйте тих, хто не скурвився. Їх досить мало, і їх можна обговорити. Якщо ми сядемо і почнемо обговорювати, я думаю, нам 3 чи 5 днів вистачить на це. І все. Після цього треба закінчувати з балачками і працювати. Працювати ніхто не вміє, повторю. Працювати ніхто не вміє. Ніхто не розуміє, що таке корпоративна етика. Наприклад, був конгрес, да? Був перший національний український конгрес. Я навіть не можу вам точно сказати, скільки пішло часу на те, щоб пояснити багатьом користувачам Фейсбуку, там, інших мереж, хто там питав, і навіть деяким конгресменам, що конгрес – це не організація, це подія, яка відбувалася 3 дні. І вона закінчилася. Все, конгресу більше нема. Є історична подія, про яку можна піти, підняти матеріали і вивчити, що це була за подія. Все. Ні, починається, я там за честь буду мати бути членом конгресу. Це людина каже, через 2 тижні конгрес закінчився. Якщо я не впораюсь, прошу вилучити мене з членів конгресу. Андрій Позняков таке казав. Це конгресмен. Я кажу, конгрес – це подія, це альтернатива законодавчому зібранню. Тому що у нас немає достатньо грошей, ми не є споживачами грошей, які збирають платники податків, ми можемо собі дозволити короткі сесії, наприклад, 3 доби, да? Там, раз у півроку або раз на рік. Ми не можемо, як нешановні депутати цього радянського зборища під назвою Верховна Рада, можуть там сидіти, засідати, там за колону заходити, в іграшки грати якісь комп'ютерні, да, там пасьянси розкладати. Ми цього собі дозволити не можемо. Ми повинні ефективно працювати, ми можемо собі дозволити фінансово 3 доби, щоб працювати. І тому, хто був на конгресі, ви пам'ятаєте, як перший день трошки я пустив все на демократію, і демократія почала потрошку перетворюватися в постійні з'ясування процедурних питань. Другий день, ви всі були свідками, я взяв чітку владу в свої руки над модераторством конгресу, і конгрес запрацював так, як в перший день ніхто навіть не очікував, що другий-третій день будуть такими результативними та ефективними. Чому? Тому що мене навчило працювати американське суспільство. З пошани до конгресменів, перший день я намагався як можна менше втручатися в процедурні питання. Коли ж я побачив, що люди не те, що не здатні, а перетворять ці 3 доби в постійні з'ясування, що робити наступне, то тоді я вирішив застосувати той досвід, який я отримав на Заході. На Заході нас вчать чіткому логічному мисленню, на Заході нас вчать чіткій корпоративній етиці, етика, культура. Навіщо вона потрібна? Можна сказати, слухайте, ну добре, нехай одні люди будуть більш культурними, ну ми будемо менш культурними, ну ми все одно своє доб'ємося. Ні, це неправда. Якщо ваш культурний рівень в роботі, я не кажу, що ви повинні там на пам'ять знати всього Кобзаря, наприклад. Це теж культурний рівень. Але я кажу конкретний культурний рівень в роботі. Якщо в роботі ви не звичні до етики, в
ви працювати не можете, і ви колектив будете саботувати роботу всього колективу. Постійні образи одне на одного – це не ваша культура, це не українська культура. Коли ви зрозумієте, шановний пан, як я розумію, Петро Українець, я не впевнений, що це ваше прізвище, може це ваше псевдо, але немає абсолютно нічого пов'язано з українською культурою, де можна взяти на людину сказати, я там пропрацював лікарем, да, і от я ставлю діагноз. Да, і від імені Конгресу, якого, який вже давно закінчився, до речі, щось там оголошувати в інтернеті. Пані Світлані, яка витрачає 90%, як я розумію, свого вільного часу на розбори з іншими людьми, я теж рекомендую зрозуміти, що американці кажуть «It takes two to tango». Двоє треба, щоб танго станцювати. Я думаю, що достатньо проігнорувати, якщо вас хтось намагається образити. Або можна звернутися, наприклад, в лічку, да? Написати в приватному меседжі людині, ну, вимагати пояснень. Якщо людина нормально пояснити не може, можна тоді звернутися також до мене, як до спікера Першого національного українського конгресу, за якби захистом якимось від такого, ну, несправедливого відношення. Но на радость обох і купи інших. Наприклад, одну панянку, яку я ніколи не чув, не бачив до цього, вона прийшла і почала строчити під якимсь постом, який є важливий, абсолютно не в тему, чисто як зелене сало, почала строчити, що ти тажбає, виганяєш там цього Петра Українця і світу нужну, і взагалі інших конгресменів з конгресу, хто ти такий, якось, ну така маячня, я так подивився, прочитав, подумав, слухайте, ну там, ну немає навіть на що витрачати часу, просто треба банити і видаляти це. І мені шкода це робити. Бо цим ми втрачаємо ще одну людину, яка могла бути корисною для загального процесу. Ця людина вже корисною не буде. Ця людина буде витрачати тепер весь свій вільний час, щоб піти подивитися, а що там Ташбаєв? А що там секта ташбаєвців? І знову буде сидіти і карляпати щось, щоб, ну, як вона вважає, принизити там, чи щось таке зробити. Розумієте? Замість людини, яка би могла б на своїй маленькій ділянці зробити якусь користь, піти 10 людям, своїм сусідам, наприклад, розказати, що був такий конгрес, були такі праймериз. Чому важливо зараз обрати кандидата від народу? Чому? Що відбувається? Що олігархи насправді творять? Да? Як вони за допомогою своїх кишенькових засобів масової інформації створюють вигляд, начебто є демократія, начебто є якась політична конкуренція? Насправді конкуренція сходиться лише до того, хто вийде на самий верх і хто буде більшу долю мати. А хто, ну, наверх не вийде, то той буде мати свою долю обов'язково, бо як же, це ж одна велика дружна сім'я. Це одна велика дружна сім'я, всі ці так звані політики українські. Да? Ну просто хто не виліз наверх, кому не повезло, хто грошей недостатньо інвестував, той буде, вже там шматок буде поменше. Ну шматок гарантований. А український народ хай виживає, як виживуть. Розумієте? І ця людина вже не буде цим займатися. Ця людина вже весь свій талант, всі свої здібності витратить на маячню. Західне суспільство мене вчило цьому, що повинна бути корпоративна етика. Бо коли ти приходиш на роботу і ти не в настрої, і ти псуєш настрій людям навколо себе, по-перше, це уповільнює процес виробництва, по-друге, це знижує ефективність інших людей. Коли людина в гарному настрої, їй легше працювати, вона може кращий результат здобути. Коли людина не має настрою, це зовсім інше. Ті люди, які були в армії, коли була дідовщина, ви пам'ятаєте, коли ви були молодими, так званими? Ви пам'ятаєте, це рівень стресу? Це рівень стресу, це стрес на рівні тваринного страху за своє життя. Ви пам'ятаєте, які це були умови, як вам було легко? Ці умови створені штучно, відношенням одних людей до інших.
Розумієте? Цього не повинно бути. Це все оце московицьке, азіатське якесь, я навіть не знаю, що це таке. Ну, якщо взяти справжню Азію, там, наприклад, Японія, навіть Китай, там такого відношення одне до одного немає. Розумієте? Це щось страшне з Москви, і цього треба позбавлятися. Тому пан Петро на прізвище або прізвисько українець, ну ніякий ви не українець. Ніякий ви не українець, тому що ви обговорюєте іншу персону. І хто не розуміє, я там написав відповідь, ви можете піти на сторінку Свєти Нужної, да, і прочитати там 5 пунктів я написав. Я написав конкретно. Легітимність, про яку так багато було шуму, да? А де легітимність? А з якої кількості починається легітимність? Да? 50 – це легітимно чи нелегітимно? А от 300 – це вже більш легітимно чи ні? Які уряди визнають і все таке? Ви пам'ятаєте ці всі закиди, які нам закидували? Я сказав, легітимність складається з того, що в цьому Конгресі мали право приймати будь-які вільні громадяни України. Окрім, і було вказано конкретні категорії – не можна тим, хто пов'язаний з корупцією, тим, хто якийсь сепарський має настрої або дії навіть чиняв, і тим, хто співчуває агресивній політиці Росії. Тобто, ну, якщо перекласти на людську мову, не є справжнім патріотом України. Правильно я кажу? Всім іншим вони могли приймати вільно, подати заявку і приймати участь. Вільно. І тому... Коли люди дивуються, а як це так на Конгресі були такі особи, хтось там неадекватний начебто, хтось там ще якийсь, да? Були абсолютно різні особи. Були особи, наприклад, така особа, як Олексій Старовєров, якого зараз він посидів місяць, зрозумів, що з ним ніхто не хоче мати справу, і тепер його талант іде на всі ці фантазії, кляузи, які він робить абсолютно усвідомлено. Коли він розказує, що за 2 місяці після Конгресу результат нуль покарань, саме ця людина, будучи в юридичній групі, прекрасно знала, що ніяких покарань раніше, ніж 5 місяців, як мінімум 5 місяців після закінчення Конгресу, по закону, прийнятому Конгресом, бути не може. Тому що закон навіть, зараз я з вами розмовляю, закон ще не вступив в силу, поки його не буде опубліковано. Його буде опубліковано дуже незабаром. І лише тоді, може комусь це здається бюрократія, може хтось каже, слухай, тут наших вбивають, а ти займаєшся бюрократією. Я займаюся не бюрократією, я займаюся тим, про що закидуються, і ніхто не хоче над цим працювати. Я займаюся тим, щоб світ нас зрозумів, як мені кажуть, да? Щоб Америка нас зрозуміла, да? Як казали друзі Сармата. Нас Америка не зрозуміє, вони сказали. Як, щоб нас сприйняли, і як зробити так, щоб світ не визнав нас терористичною організацією? То, що буде визнавати там пан Порошенко, чи пан Аваков, чи пан Клімкін, чи пан Аброськін, чи будь-який інший кандидат на шибеницю, мене, чесно кажучи, не цікавить, що злочинці там будуть визнавати, оголошувати. Мене цікавлять чесні справжні люди по всьому світу. Тому я працюю. Якщо ніхто це робити не буде, то значить я сам собі сказав, я повинен це робити. Сказав я це собі 15 лютого цього року, коли я побачив, як б'ють ногами ветеранів війни за незалежність України. Отакий от я, може, псевдопатріот. Ну я на це дивитися не можу. Може хто може. Ну, поплакати, побідкатися, свічечку, там, квіточку, да, там, може прапорцем, може смолоскипом. Ні. Я думаю, що треба мотузок, на гілку і вперед. Як я такий український традиціям навчен. Може, я на ті книжки читав, не знаю. Може, щось мені набрехали. Може, не так робилося. От. Ну, я також знаю, що так робилося в Сполучених Штатах Америки. І після цього країна стала квітучою і могутньою. То я трошки, якби, на цьому сфокусувався. І тому цей закон буде прийнято незабаром. І лише коли його буде прийнято, лише тоді Конституційно-кримінальна комісія, а це назва є Народної альтернативи злочинній організації під назвою Генеральна прокуратура України з усіма її підрозділами, включно військовий. Вибачте мене, але цей затіхарений гей Анатолій Матіос, це є злочинець. Це є злочинець, це людина, яка отримує
фінансові кошти, він живе не поза своїми заробітками державного службовця. Це людина, яка бреше, це людина, яка порушує законодавство України на очах всіх, наглючо. Бо знає, що йому за це нічого не буде, бо його про це попрохали більш високі його якби замовники, його послуг. Ці люди перетворили Генеральну прокуратуру в приватну лавочку, розумієте? Тому мені все одно, що там пан Матіос чи пан там Аваков, це такий же злочинець, як Матіос, чи пан Порошенко, чи якийсь там Рабінович, це мені все одно, чим вони будуть, що вони будуть кричати на екранах українського телебачення. Бо є світове телебачення. Ну, що світове телебачення буде казати? Мене цікавить лише це. Я міркую трошки іншими масштабами, я вибачаюся. І ніхто, а саме пан Старовєров, плюс юридична група, яка зараз доопрацьовує останні штрихи до цього закону, який був прийнят, проголосований Конгресом. Він прекрасно знає, що за 2 місяці будь-які результати у вигляді покарань технічно неможливі. Інакше можна перейти цю межу і з прапорами терористичної організації бути оголошеним світовим суспільством терористичною організацією. Тому що те, що відрізняє терористичну організацію від народної справедливості, від політичного, навіть парамілітарного руху визволення, це те, що чи будь-яке покарання виконується за рішенням суду, чи ні. Це дуже важливо. Це не те, що дуже, це принципово важливо. І цей пан прекрасно це знає, але намагаючись знову когось принизити. З людиною розпрощалися абсолютно ввічливо. Сказали, слухай, ти не те, що неадекватний, плюс в тебе совковські ці манери, з які тобі 10 разів вже робили зауваження, тебе казали, тебе вчили, що не український називається, а український. Ну це дрібничка. Це можна вчити і 10 років. Це таке. Ти не знав, як кордон перетнути, ти вимагав у нас 10 справок з мокрою печаттю, щоб приїхати на цей конгрес. Так ти боявся, що ти прикордонників не проїдеш. Бо як це так без справки про прописку кудись там їхати? Ну, совковська людина. Тобі терпляче все це пояснювали, да? Бейбісітинг це називається. Тобто нянчили людину. Людину нянчили. Скільки я на нього витратив своїх нервів, ніхто не уявляє. І так, цей проєкт закону був написаний Старовєровим, але під мою диктовку. 2 чи 3 рази переробляв він. Він мені надсилав, я дивився на чергову радянську маячню, яку він туди включав, яка би саботувала саму ці поправки ці. Я йому змушував його переробляти. І на Конгресі це розглянули і прийняли за основу. І деякі моменти, наприклад, щодо пункту приниження людської гідності, коли я сам побачив, що там так є дещо, що можна вдосконалити, я сказав, давайте зробимо правильно, приймаємо за основу, дає там мені повноваження назначити юридичну групу, і юристи хай працюють, я їх навіть не чіпаю. Я тільки нещодавно нагадав, коли в нас дедлайн. Дедлайн, да? Пам'ятаєте? Коли у нас дата, коли згідно рішенню Конгресу, який дав 4 тижні на надання поправок і ще 8 тижнів додаткових, тобто загалом 3 місяці на те, щоб ці поправки розглянути, прийняти, які потрібні, і опублікувати закон, який вступає в силу наступного дня після публікації. Конгрес проголосував за конкретні дати. Ми не балакаємо і не кажемо, що з 3 квітня олігархічна влада закінчується. Ні. Ми кажемо, ми зробимо це, і ми називаємо дату, коли ми це зробимо. І ми ставимо відповідального за цього. Відповідальний за те, щоб зібрати юридичну групу і проконтролювати, щоб це все було готове і опубліковане, Рустам Ташбаєв. Все. Це і є сучасна корпоративна етика. Це і є сучасні засоби роботи. І от під час цієї роботи хтось когось послав, хтось той же Старовєров приїхав додому і вже розказуючи про те, що він конгресмен, починає гроші збирати собі на картку Приватбанку, за що він отримав китайське попередження цього не робити.
Бо не може ніхто збирати грошей, прикриваючись Конгресом, чи закордонними частинами, чи ще якось будь-якої діяльності. Не можна. Цього не можна робити. Людина навіть не розуміє, що це не етично. Ми змусили його перестати займатися цією діяльністю. Що робить Старовєров наступне? Наступне він постить повністю сєпарського проросійського ресурсу картинки про те, які росіяни та українці брати народи, братські народи. А війну придумали там оці всі Турчинови і все таке інше. Повністю оцих цих новоросій, от як воно в них малюється, все він собі перепустив. А мені до цього ще попереджали, що у цієї людини є якісь сєпарські. Ну я... Як я вирішив? Я вирішив, час все розставить на свої місця. Я завжди це кажу. Не наліпіть на людей бірки. Не вдягайте на себе суддівські мантії. Почули? Це не означає, що це істина. Людина може бути ображена на іншу людину. Людина може пам'ятати якесь зло і може щось сказати таке, що не є правдою. Люди не звикли, що треба не брехати. Тоді життя всіх покращиться. Це як бумеранг повернеться до тебе. Люди до цього не звикли. І люди звикли брехати. Навчилися у московитів і застосували в своєму житті. І тому це життя таке мізерне. Розумієте? І я відреагував дуже спокійно. Декілька людей мені повідомило, Старовєров, в нього такий сепаратистський є, якби замашки, він там ходив інтерв'ю у людей, щодо Путіна щось питав. Ну, я думаю, ну, давайте, знаєте, не будемо поспішати з висновками. Якесь там слідство я не збирався запроваджувати. Я вирішив, час все розставить на свої міста. Час розставив. Прийшов момент, і Старовєров, після всіх попереджень, після всіх лекцій, пояснень, постить явно про російську маячню. Давайте в мирі там жити і все таке. І оце от, і, розумієте? Тобто що, значить, прощаємо Крим, прощаємо окуповані території, да? Після цього я написав йому листа. Я подякував йому за участь у Конгресі. Я подякував йому за ту роботу, яку він зробив. Ну, я йому сказав, що я не можу це бачити, я не можу це підтримувати. Це не є проукраїнське, це є ганебне. І я пояснив йому, тому що він дуже любив зі мною в полеміку вступати. Я йому пояснив, що я тебе буду блокувати, тому що ти мене відволікаєш своїми поясненнями, своїми оцими якимись високими теоріями, які нічого з реальним життям не мають. І це мене відволікає. Мене твої пояснення вже після стількох попереджень просто не цікавить. Я людину заблокував, і я зробив пост, де я всім запропонував його, хто в нашій команді, наприклад, або має відношення до нашого руху, заблокувати цю людину. Тому що ця людина, від неї немає ніякої користі, він буде тільки відволікати. Пройшов деякий час, коли він всім писав і намагався через когось, як я розумію, на мене вийти. Ну, совки вони по-іншому не знають. Вони кумовство, да? Де комунізація була, а от де комунізації ніяк не сталося в Україні, да? Люди звикли, що якщо через знайомого побалакати, що це Ташбаєв емоційний. От Ташбаєв приймає рішення під емоціями. Я під емоціями ніколи рішень не приймаю, абсолютно. Я всі свої рішення, комусь може дивно, приймаю холодним розумом. Я можу бути емоційним, але не під час прийняття рішень. І він пошукав декілька тижнів, може він вийде на Ташбаєва, і Ташбаєв скаже, ну ладно, Льоша, ну добре, те, я так, я, мене вже відпустило. Ні, мене не відпустить, коли ти постиш в себе на сторінці те, що намалювали пропагандони з Росії. Мене не попустить. І коли Старовєров зрозумів, наприклад, що ні, дороги назад вже не буде, тоді плотина вже прорвало її, да? І такі пішли балачки. Я не буду там вдаватися всі ці деталі, я просто пояснюю на одному прикладі цього закону. Хто-хто, а Старовєров прекрасно знає, що ви зрозуміли цинізм. Цинізм людей, я не розумію, звідки це він? Чи це якийсь маленький Порошенко там в Харкові мешкає, я думаю, чи що це таке? Бо дивуються, звідки цинізм у президента? Так звідки він? А президент звідки прийшов? Розумієте? І ця людина,
Знаєте, коли людина і справді не виглас і починає розказувати про страшенні плани Ташбаєва, про цю гідру і гніду Ташбаєва, який затихарився, ну от ось-ось-ось вже скриється, ось-ось наступить нарешті той момент, коли він накраде грошей у нещасних українців і втече. От, все ніяк вони до цього моменту, правда, підвести не можуть. Ну ось-ось вони всі обіцяють, що ось-ось він наступить. То ці невигласи, вони хоч, ну вони справді такі дурні, знаєте, вони дурні, і можна просто посміхнутися і під час перерви від роботи корисної, да, і повернутися до корисної роботи. А це, ця людина, старовіров, він не дурний, він прекрасно знає, що цей закон ще не вступив в силу, і ніяких результатів, згідно того системного, серйозного підходу до справи, який ми задекларували, і про котрий він, як людина з внутрішнього, скажімо так, кругу, прекрасно знав, він чітко знає, що за 2 місяці не може бути ніяких результатів у вигляді покарань. І він це використовує, щоб всім показати, дивіться, дивіться, який Ташбаєв, він нічого зробити не може. Він взагалі нічого зробити не може. Це все слова. Ви ж звикли до риторики, що хто б що не сказав, це все слова. Пану Олексію Старовєрову, Старовєрову та всім іншим я хочу нагадати про те, що, може, Ташбаєв нічого не зробив, але Ташбаєв організував і скликав перший національний український конгрес. А далі ми побачимо. Далі? А Ташбаєв, до речі, далі і не повинен особливо і робити, да? Він вже все дав, все розживав, все подарував. Добре, я наразі повинен відволіктись на сімейні справи. У мене дитина зараз в школі, знайомиться з вчителями. І я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі. Я готовлю дуже серйозний, дуже цікавий етер відносно об'єднання з такими політиками, як Майк Саакашвілі, рух нових, такими політичними організаціями, як Рух нових сил. Я хочу розказати моє бачення цього процесу, якщо такий процес відбудеться. Дякую.